Нову марку «Хвилина мовчання» презентували та погасили штемпелем першого дня у Хмельницькому. Як розповіла Суспільному операційна директорка Південно-Західного регіону «Укрпошти» Олена Дорошенко, вона присвячена Дню пам'яті захисників України. Наклад марки – 350 тисяч, вартість одного аркушу – 100 гривень. «Укрпошта» теж захотіла вшанувати світлу пам'ять наших воїнів, захисників і захисниць. І таким чином з'явилася в нас поштова марка «Хвилина мовчання». На поштовому блоці 5 марок і легендарна наша поетеса Ліна Костенко і її вірш. Вірш Ліна Костенко написала ще в 2015 році, але ці слова вони сьогодні ще більше надають нам сили, сили жити і боротися. Відомий ілюстратор, донечанин Сергій Майдуков. Саме його ілюстрації зображені на конверті першого дня, а це меморіал на Майдані Незалежності, ілюстрація 2024 року, і Марсове поле Львів, ілюстрація 2023 року. Поштовий блок благодійний, гроші будуть спрямовані, знову ж таки, на підтримку Збройних сил України.